Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Вітаємо, друзі, в студії з вами Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Долучайтеся до нашого ефіру. Це проєкт «Радіо День» та програма «Між нами». І долучатись, друзі, ви можете за допомогою студійного телефону 233-2011, код Запоріжжя 061. Долучатись рекомендую і до нашого ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» або до офіційного сайту zp.suspilne.media. Залишки кам'яного фундаменту церкви Георгія Побідоносця, збудованої у 1871 році на кошти графа Олександра Канкріна та родинний склеп Канкріних, виявлено в результаті археологічних розвідок біля села Григорівка Запорізької області. Роботи проведено за підтримки Департаменту культури, туризму, національностей та релігії Запорізької обласної державної адміністрації. Йдеться на сайті Охоронна археологічна служба України. Яка ж історична цінність знахідок і чи допоможуть вони у розбудові туристичного маршруту в Запорізькій області, дізнаємося сьогодні. З нами в студії Артур Середін, директор комунального закладу Запорізький обласний центр охорони культурної спадщини. Вітаємо вас. Доброго дня. Та Анна Головко, керівник громадської організації «Ретон», студентка історичного факультету Запорізького національного університету. І вас вітаємо. Доброго дня. Почнемо з того, що ви розказали більш докладно нашим слухачам і глядачам про те, хто ж такий Олександр Канкрін. Олександр Канкрін – це син Єгора Францевича Канкріна, який придбав землі в Григорівці, Веселянці і Малокателійниці. І в 1856 році Олександр разом зі своїм братом отримав ці землі в спадщину. Приїхавши сюди, вони почали розвиватись в Григорівці. Олександр Канкрін обирався земським повітовим головою, мировим суддею і мав звання почесного громадянина міста Олександрівська. Як знайшли знахідку? І коли саме це все відбулося? Це відбулося взимку. Ми знали, що церква існує, знали приблизно, де вона була. Невідомо було, в якому стані, взагалі, чи потрібно щось шукати, чи щось залишилось. І потім майже випадково на Google Maps лише в 2005 році є знімок, який дає розуміння, що фундамент таки залишився. І після того, як ми його побачили, почали шукати можливості провести археологічні розвідки. Археологічні розвідки, наскільки вони кропіткі для дослідників і для пересічних громадян? Адже це велика робота чи яка? Це з чого розпочинається, щоб наші слухачі і глядачі розуміли? Розпочинається з того, що потрібно зацікавити, показати, що є такий об'єкт. І ми дуже вдячні Охоронній археологічній службі України за те, що вони підтримали, зацікавилися, і ми розпочали цю роботу. Отож, розкопки розпочалися. Як вони тривали і що в процесі було виявлено? В процесі було виявлено не тільки фундамент, який добре зберігся, алтарну частину храму, і найголовніше ми виявили родинну усипальницю Канкріна. Що плануєте надалі робити з цим? Ми дуже сподіваємося, що нам вдасться такий музифікувати об'єкт, і це буде дуже цікавий туристичний і культурно-історичний об'єкт. А що для цього потрібно? Кошти, спонсори, меценати. І ми маємо підтримку Департаменту культури і рухатись вперед. Пане Артуре, як сама процедура відбувається? Ну, спершу треба об'єкт цей взяти на державний облік. Для цього необхідна, ну, зараз процедура це доволі таки спрощена. Саме головне це, щоб була складена історична довідка на цей об'єкт. Ну, яка повністю описує, що це, власне, за об'єкт, з якою історією він пов'язаний. Ну, тобто, історична довідка – це основа для подання щодо занесення до переліку об'єктів культурної спадщини Запорізької області, якщо й на виявлено об'єкта. А потім вже розробляється облікова документація на цей об'єкт, і об'єкт подається до занесення до державного реєстру.
От, ну, історична довідка, якщо, в принципі, там вже вона в процесі майже готова. Хто її взагалі складає, цю історичну довідку? Ну, взагалі має скласти особа, яка має ступінь кандидата наук. Тобто, в принципі, якщо навіть від університету це може бути. Повинні хтось перевіряти потім цю історичну довідку, щоб дійсно там факти збігалися з історією. Ну, ця процедура, вона, в принципі, не прописана, однак, ну, це історична довідка, якщо саме цей нюанс, що її складає дослідник, який має ступінь кандидата наук, це його наукова відповідальність. Ну, це, власне, кодекс етики історика як фахівця. Тобто, в принципі, як і будь-яка його наукова публікація, історична довідка на об'єкт культурної спадщини, міщує інформацію, за яку дослідник відповідає. Сам процес скільки триває? Ну, це залежить від складнощі досліджень. Тобто, якщо, в принципі, якщо ми маємо тут зібраний матеріал уже на момент початку дослідження щодо історії родини Конкріних, щодо історії цієї церкви і пов'язане з ним поховання графа Конкріна, то, якщо, то, в принципі, я думаю, дослідник може досить швидко тоді подати, зробити цю довідку, і коли вона вже буде готова, відразу тоді. Аня, існує складнощі ось, власне, із особистістю Конкрін? Досліджена ця особа чи ні? Ну, відомостей небагато, і потрібно досліджувати ще. Відомо мало. І наразі ще дуже заважає те, що закриті архіви, продовжується карантин. Так, з приводу карантину. Про родинну усипальницю взагалі поки що дуже мало інформації. Як про неї взагалі дізналися? Ми її знайшли. Тільки так. Тобто ніяких згадок в історичних джерелах немає. В джерелах є відомості про те, що граф Олександр Ігорович Конкрін був похований біля церкви. Але те, що це був саме склеп, тобто родинна усипальниця, ми дізналися тільки знайшовши його. Що взагалі дає цей процес, коли можна буде ось знахідку вже вважати музейною? Масифікування? Так. Це збереження об'єкту для того, щоб він не руйнувався, для того, щоб люди мали доступ до нього, могли подивитися, дізнатися. Це повинно бути і візуально, і інформативно. Ми плануємо встановлення і інформативної дошки. І навіть на сьогодні вже дуже цікавляться люди із Дніпра, туристичні фірми, такі маленькі, середні, і планують приїжджати, щоб подивитися і надалі включати цей об'єкт до своїх туристичних маршрутів. Зберігання – це означає фінансування? На кому буде цей облік цього об'єкту? Хто буде відповідати за нього, якщо, наприклад, він почне руйнуватися? Це балансоутримувач, з яким буде заключено охоронний договір. От, ну, скільки тут, я розумію... Сільська рада? Сільська рада чи громада? Так? Ну, так, громада, дивлячись, ну, якщо це, ну, на чиїй території, якщо це, ну, власне, державна територія, то на баланс має брати територіальна громада місцева. Місцеві жителі дуже захоплені знахідкою, вони підтримують, вони приходять. Тобто вони... з цим проблем не виникатиме? Ні. Громада також планує там невеличку капличку, тобто це буде цілий такий історико-культурний комплекс. Чи існують джерела, факти з приводу церкви, як вона взагалі виглядала? Тому що якщо з приводу інформації, то вона зруйнована вже давно. Вона зруйнована в... після 1956 року. Це відбувалося поступово, люди виписували собі цеглу після прийняття рішення про знесення церкви і забирали для будівництва. А до 1956 році в церкву вдарила блискавка, і верхня частина дерев'яна, чи перекриття дерев'яні, вона згоріла. А взагалі ми маємо... Ну, це проблема стосовно того, як виглядала церква. Ми не можемо наразі знайти ні фото, ні малюнків. Тобто побудувати ідентичну церкву неможливо? Неможливо, бо ми не знаємо, як вона виглядала. Ми в процесі пошуків. Ми опитуємо старожилів, ми робимо об'яви, ми шукаємо фото.
і дуже маємо сподівання великі на аерозйомку, яка замовлена, будемо чекати. Що вона дасть? Вона дасть вигляд, ми побачимо, як виглядала церква. Тобто за фундаментом ми можемо пропускати, якою вона була. За спогадами старожилів ми теж можемо пропускати, якою вона була. Припускають, якою була? За розповідями вона була великою. Це ж спогади дітей. Вона була однокупольна, з червоної цегли, всередині була дуже гарною, на стінах і на колонах були розписи і мармурова підлога. Ну, це спогади старожилів. Знайшли фундамент не всієї церкви? Це археологічна розвідка, тому було шурфування, щоб виявити розміри. Ми знайшли кути в місті, де була зруйнована дзвіниця, теж був шурф закладений, і наразі поки що все. Надалі, в залежності від того, чи буде фінансування, чи спонсори, ми будемо, сподіваємося, що нам вдасться зробити повноцінні дослідження церкви. Пане Артуре, чи багато у держави грошей і бажання фінансувати такі проєкти? Чи все це лише на плечах волонтерів-благодійників? Зараз, чесно кажучи, у держави грошей мало через кризу. Але це, не означає, що ситуація ця буде така вічна. Тобто зараз, криза ситуація, тобто зараз бюджет, наскільки знаю, у нас дефіцитний обласний в цьому році. А от, сподіваємося все ж таки, що наступного року вийдемо з цього періоду. Чи багато таких об'єктів, які залежать від фінансування в нашому регіоні? Ні, в принципі, то фінансування, воно ж то може, в країні відбуваються реформи децентралізації, тобто фінансування, окрім обласного бюджету, також мається на увазі і районні бюджети, в районах ж також у нас функціонують районні програми щодо збереження об'єктів культурної спадщини. Тому, в принципі, то усі об'єкти, так вони, які так перебувають на балансі, ясно, що вони потребують певне фінансування на їх підтримання, на вживання певних спеціальних пам'яткоохоронних закладів щодо них. Тому фінансування потребує все. Воно просто відбувається різними каналами, можна так сказати. А що треба все ж таки зараз зробити зі знахідкою, щоб не втратити те, що маєте? Адже існують такі люди, як вандали. Та в тому-то і справа, що треба взяти на державний облік в першу чергу, щоб вона мала охоронний статус і вже життя щодо неї якихось дій, руйнуючи її, це будуть вже протиправні дії. В чому, в принципі, в плані взяття цього об'єкту на державний облік, наш центр буде всіляко сприяти. В цьому плані, ми попрацюємо ще як правильно розробити це подання щодо занесення до переліку об'єктів культурної спадщини Запорізької області. Продивимося, яка там буде історична довідка, якщо що, там зробимо свої зауваги, щоб найближчим часом взяти цей об'єкт під охорону. Я думаю, це буде дуже найближчим часом. Аню, окрім каплиці, яку плануєте поруч зі знахідкою побудувати, чи вже розробляли якісь туристичні маршрути, щоб більше туристів приїжджало до Григорівки? Це те, про що я й кажу саме, що зараз дуже багато запитів. Ми чекаємо, ми зустрічаємо майже через день, через два гостей. Зараз можна до знахідки приїжджати, фотографуватися, дивитися чи ні? Так, наразі можливо. І в подальшому це моє бачення, я бачу, що дуже багато зацікавлених саме туристичних організацій, які будуть приїжджати, привозити туристів. Це цікаво і це досить незвичний об'єкт для нашої області. Чим саме цікаво? Поясніть нашим слухачам і глядачам, чому його незвичність?
Ну, це у нас єдина пам'ятка, єдиний склеп. Родина осипальниця. Так, на території Запорізької області. Ну, і я, в принципі, не знаю в найближчих наших сусідніх областях подібних теж. Тобто, де у нас є такі? В Одеській області? В Одеській, так, є багато, а от для нашої області це унікальна річ. Чому для Запоріжжя це не розповсюджені склепи? Склепи, ну це взагалі-то лише, це ж місце поховання аристократії, і зрозуміло, що їх мало збереглося після буремних подій революції та громадянської війни, оскільки вони руйнувались всі. Те ж саме можна сказати, ну і про наш випадок, це якимось дивом, що зберігся до наших днів, і вони розточили на кирпичі і на все інше. Так. От, то в цьому, то, в принципі, унікальність, що... Ну і він дуже добре зберігся, він в гарному стані. А що, чому він так гарно зберігся? Сприятливі були якісь умови? Він був засипаний землею в свого часу. До того він використовувався, ми поки що не знаємо, як. І в подальшому засипаний був землею, повністю його не було видно. І тільки це дало так, це йому можливість йому зберегтися. От що треба зробити, щоб все ж таки більше містян, більше пересічних громадян цікавилися такими знахідками і своєю історією, а не тільки люди зацікавлені і історики? Доносити інформацію. І цього вистачить? Ми бачимо, що цього вистачає. Люди приходять, люди цікавляться, люди пишуть вже. Так, розробляти, наприклад, там туристичні маршрути. Так, і туристичні маршрути. Показувати, розповідати. Що, що багато цікаво на теренах нашої області, пам'яток доволі таких унікальних, про які просто навіть ніхто не знає. Хто повинен цим займатися? Департамент культури, туризму? Усі. Всі разом. Тільки так тоді може побачити так, результат. Так, коли от ми діємо разом, ми маємо результат. Так. Головне – діяти. Чи багато волонтерів звернулося з допомогою, власне? Не тільки ось подивитися на знахідку, але й допомогти. І чим саме, можливо, наші слухачі і глядачі можуть вам зараз допомогти? Ми дуже вдячні мешканцям Григорівки, Веселянки, молоді, яка приходила, допомагала саме проводити археологічні розвідкові розкопки. Не маючи на це освіти? Вони займалися справою, якою могли займатися. Там дуже важкий ґрунт, там дуже багато каміння, цегли, церква була зруйнована і все. Ну, це будівельне сміття. Тому розносити каміння допомагали. Так. Ну, зрозуміло, що це було під наглядом професійних археологів, які надавали їм ту роботу. Хто саме ось керував цією експедицією археологічною? Охоронна археологічна служба України, а саме Дровосєкова Оксана Володимирівна. Все ж таки, надалі плануєте там якісь знахідки, можливо, археологічні розкопки, розвідки робити саме там, біля села, в селі? Можливо, там дійсно багато чого можна знайти ще? О, так. Ще є велике питання стосовно садиби конкретних і... Є різні версії, де вона могла бути і чи залишилася вона, і ми зараз в пошуках. Ну і на біля церкви, про яку ми говоримо, ще дуже багато об'єктів цікавих. Там, скоріш за все, залишилася ограда, яку ми можемо навіть бачити, як вона йде. Там ще є старе кладовище зі склепами, теж маленькими такими підземними. Тому там для дослідження ще багато цікавого. Як це все поєднати, щоб приваблювало туристів? Окрім набіру різних цікавих об'єктів, що ще потрібно, аби дійсно приїхали туристи? І це була цілковита одна об'єкт археологічної знахідки, цікавої для всіх. То справа в тому, що вони і так приїдуть, треба, щоб хтось їм показував. Якщо ніхто не показував, то вони і не їдуть. Люди багато, хто дійсно чи приїхав. Чи всі захочуть приїжджати, адже це не на території великого міста, наприклад, Запоріжжя або області. Ні, справа в тому, що області. Їх привозити якось треба. Тобто і це ще питання інфраструктури треба теж... Так. Але
це недалеко від міста, це по-перше. А по-друге, в Григорівці і Веселянці дуже багато ще об'єктів, які цікаві. Це Савур-Могила, Панське озеро. Якщо поєднати все в велике коло, то буде туристичний маршрут дуже привабливий і цікавий. Якщо багато об'єктів, чи плануєте ви вже зараз приймати туристів на ніч? Адже житло теж – це те питання інфраструктури, коли дуже може відігравати роль популярності об'єкта. Ну, хостелу нас немає на території. Чи готові мешканці, наприклад, займатися зеленим туризмом? І у своїх. Я думаю, так можна так, зацікавити за територіальну громаду. Це ще розвиток територіальної громади, це буде дохід їм. Тут дуже важлива річ, що громада теж зацікавлена, і вони хочуть діяти разом з нами. Я думаю, що з цього вийде щось дуже добре. З якими ще маршрутами плануєте об'єднати саме цей? Щоб логічно було. Так, з замком Попова. З садибою Миклашевських. Ну, наразі ми тільки на початку, тому з цими об'єктами точно. Тож перший крок – це чекаємо, коли буде історична довідка. Так. І ще давайте тоді раз повторимо наступні кроки після історичної довідки. І хочеться дізнатись ось цей час, коли дійсно вже це буде музейним об'єктом, який офіційно вже буде зберігатися, і можна буде говорити про фінансування. Тут різні речі, по суті, пам'ятка і музейний об'єкт. Тобто пам'ятка – це коли вона взята на державний облік, занесена в реєстр. Тобто об'єкт культурної спадщини – це коли він взятий до переліку під охорону як об'єкт культурної спадщини. Це як щойно виявлений об'єкт. В першу чергу це буде він взятий як щойно виявлений об'єкт культурної спадщини. Тут це буде досить швидко, як тільки у нас буде на руках історична довідка. Це буде досить швидко. Пам'ятка, це вже потім процедура після розробки, це буде залежати від Міністерства культури, але вже цей об'єкт буде під охороною. А музейний об'єкт, тобто як музифікація, це вже трішки інша процедура, тобто яка передбачає там дійсно там його комплекси передбачених дій щодо музеїфікації об'єкта. Тобто це вже, щоб його прямо музеїфікувати, це дійсно буде тривала процедура, наскільки я розумію, але це ж не заважає дійсно людям бачити його, відвідувати як об'єкт культурної спадщини. Аню, до таких моментів не плануєте дійти? До більш серйозних? Плануємо. У нас взагалі дуже великі плани. Тоді давайте ще раз нагадаємо, де можна приїхати та подивитися. Власне, як доїхати? Це село Григорівка. Воно на Сімферопольській трасі. Так, можна зайти на сторінку ФФБ громадської організації «РТОН». І там є інформація про те, як доїхати, і можна написати, і ми пояснимо більш детально. Чи проводите ви екскурсії, якщо людина захоче не тільки подивитися археологічну знахідку, але й дізнатися історію? Ми тільки готуємося до цього, тому що об'єкт не готовий зустрічати саме масово туристів. Це розкоп. Да, це що зараз так, поки? Це розкопки. Але екскурсія потім планується. Так, так, так. На сьогодні ми не маємо входу, важко попасти туди всередину, тому коли вже буде чи статус, да, чи музифікація буде проводитися, тоді так, буде більш розчищені сходи. І... Ну, це буде процедура продовження археологічних досліджень, в ході якої він в принципі вже... Після цих досліджень його можна... тут важливий момент. Тобто музифікувати треба якраз після проведення повних археологічних досліджень. Лише так. Це на один рік може бути. Ну, ми будемо намагатися зробити все якнайшвидше. Все ж так, залежить від фінансів. Нас навіть, як практика взагалі-то світова, це навіть
на етапі проведення археологічних досліджень, тобто люди можуть це все бачити, тобто відвідувати, якраз бачити, як проводяться ці дослідження. Тобто тут одне іншому не заважає. Ну що ж, друзі, вам не заважає на вихідні поїхати та подивитися, як проводяться археологічні знахідки, і залишатися разом із Суспільним. І дослідження ще поки тривають. Сьогодні ми говорили про археологічні знахідки біля села Григорівка в Запорізькій області. З нами були Артур Середін, директор комунального закладу Запорізький обласний центр охорони культурної спадщини, та Анна Головко, керівник громадської організації «Ретон», студентка історичного факультету Запорізького національного університету. Дуже вам дякуємо. В студії працювала Олександра Пашненко, Поліна Снєжина. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».